в неводу і в сонячні дні. Вони несуть варту охорони здоров'я сільського населення. Це особлива каста медичних працівників, тому що не кожен, і це ми переконуємося на практиці, може працювати в селі. Це люди, які і душею, і тілом віддані своїй справі і готові в будь-який час, не маючи на кого, будь-який час прийти на допомогу людям. Тому що в селі нема кому, деколи нема зовсім, в кого спитати, з ким порадитись. Я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, душевного щастя, благополуччя, миру, добробуту, європейських зарплат. Хай завжди вас розуміють і хай завжди з вами буде Бог не медична працівника. Дякуємо.